Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, я Олександр, і це третя частина цієї прекрасної, цікавої ігри. І так, я там трошечки ще поза відео, скажімо, поіграв, построїв склад, тому як в один будиночок все-таки в скриньку в сундук можна покласти всього 50 кг, а в складі 300, в 6 разів більше. Так, уже вечір і вже, в принципі, скоро буде починатися осінь. Я вирішив все ж таки, після осені буде потім і зима, треба назбирати ягоди, поки є можливість. Бо потім осінь вже ягід, мабуть, не буде. Ще позбираю там деяких ресурсів. Бо я все ж таки не знаю, що буде нас ждати зимою. На городі мене ж все ж таки нічого не посіяно. І в нас тут навіть завдання персональне стоїть. Штат слідуючого літа. Ягоди, звісно, тут не скажеш, скажу я, ну не досить персонажа годують, вони додають і рідину, і їжу трошки, по одному дається балу. Зараз точніше вам скажу, ягоди, їда 0,5 всього і плюс 1 води, це дуже мало, так, на щось тут прокачати можна. Що як я далі нажму F? Не можна вже далі. Термостойкость покращена, хай буде. І, в принципі, подивіться, скільки їх тут ягоди збираю. Вже 142 ягоди. Ціна однієї за одиницю, то, в принципі, так і заробити можна. Що я, мабуть, і зроблю, поки є можливість. Бо ягід тут в лісі багато. Єдине, що зараз темно, крови бігає. Стой. Папи. Ну, в общем, не буду я чіпати, хай бігає. Не сама лучша пора для збирання її, та ви нічого. Ось тут знов ягоди. Що робити осінню будемо, я поки що не знаю. Одна пора року. Осінь, там весна чи літо триває 3 ігрових дня. Здається, наскільки я пам'ятаю, так писало. Не найцікавіше заняття, звісно, збирання ягід. Тут та частота просіла, не знаю чому. Взагалі.
в ноль. Может через туман. Вже з руками збирає. Що там у нас? О, так. Нічого собі, 400. Вже перевантажені. Риба. Треба поїсти. Взагалі, то ми ситі повністю. І потім їх буду продавати. Дерево недорубане. Свіробій. Росте тут. Так. Пеньки викорчовуються лопатою. Я ще там глину викопував. Але лопата дуже швидко ламається, а я її тільки купив. Нам не треба осінь, бо ягід не буде. Ягоди то є гроші. Взагалі не бачу, але нібито там далі бачу як кущики. О. Чотири по три ягоди додається за один. Щось мені здається, він зав скоріше збирати. Не знаю, з чим це пов'язано. З тим, що ми... не так завантажені. Схоронитись. Не знаю чому, но мелодія якась стала грати напряжно. Ні, просто порівнюю з тими спокійними гармонійними мелодіями. Я думаю, кікабан на мене нападає, бо тут таке можливе. Тим більш я в лісі серед ночі. Так, ягоди, ягоди. Мені знову перевантаження. Скільки їх назбирав знову? 256. Ні, ну так взагалі можна заробити нормально. Так, що у нас багато важить? Камінь. Зараз от ще нам не потрібний. А ось так. О, факел згорів. В принципі, щось видно. Дуже темно.
Ну що зараз? Для факела треба солома, я його зараз не зроблю. Так, ніби то є ягодня. Це все? Де ягоди? Дуже багато різних рослин росте, але зберігати можна тільки одиниці. Звіробій і якісь там ці подорожники, багато хвисткові. Рівень виживання. Так. А що це за завдання, пише провальне? А ягоди хоч у мене? Хоч ягоди в мене. Ну от вже я бачу. Настає осінь, все поро... Ти. Гриб-зонтик. Гриби ростуть, від ягід на гриби йде. Що вони коштують, ці гриби? Ні, то гриб-зонтик дорогший. Красний сосновий гриб. Ягоди треба викласти. Я, звісно, якесь завдання не прийшов. Печально, печально. Горсь. Ну що, тут багато видів грибів, оказується. Вже три різновиди, навіть чотири. Ще якісь мухомори такі обичні. Але вони літом я їх назбирував. О. Мухомор просто. Хай звіробій буде. Так, що по чому? Мухоморі дешеві. Їм мано отравитись.
Ні, вони не треба. Поможе бі. Які зончик. Ого. Білий. Скільки тут різновидів грибів? Це симулятор грибника майже. Здається, він має бути дорогший, так? Ні. Чомусь ні. Три. Як і інші. Це що таке? Їх тут багато, просто їх не видно. Що на грибів тут хватає? Гідуші нема, мабуть, взагалі. Хватить нам грибів. Такі прикольні. Тільки щось знову додавалось. Точнее, флеш. Треба піти в ближнє селище і продати. Але грибів росте. Так, а де мої крови? Так, що нам треба, щоб знову ловушку зробити? Камінь ветки. Мало веток, нічого, зараз побільше є. Другої ловушки. Все.
Хто зі мною не хоче дружити? Чого так? Все, 300. Семена моркови. Тобто одна на сінина стоїть 20. Купив я зерна пшениці. Просто для цікавості. Скільки їх купив? Але капець просто. Ціни уїхали. З ким тут можна зробити флірт? На. Чому такі гриби дешеві? Та й в принципі все у вас дешеве. На ягоди можна продати їх виконно збирати. Але ж на гриби йде більше часу. Можна взяти завдання. Тебе. Де це завдання? Одолану ягод. Кстати, є ж прямі. Жити одо... А, блін, я ж ягоди продав. Всі. Нічого, зараз назад викуплю 5 ягод. Тітка здирник, наценка вже в два рази. Слідуючого дня вийшов Єви. Добре. Подождемо, а поки що журнал. Дерев'яне коп'є. Нічок собі. Я ж то їх викладав. Треба зробити дерево.
Ну, треба ж його зробити. Що? А від тебе що? Сусіднє село? Чи навіть не сусіднє? А, Господи, як далеко. Що мені там? 23 кілограми. Ну, в принципі, зараз і побіжу. Через річечку такую. Тут водочку можна було зробити. Може тут щось цікаве можна купити. І ні. І нічого нового. Якось завдання взяти. О, гриби. А які гриби? Мабуть, якраз мухомор, який я повикидав. Мохнатий молочний гриб. А то вже що таке? То що за бізонтики ростуть? Де мохнатого знайду? А, мохнатий. От і вон. Де ще одну таку взяти? Білий. Тільки не поняв, я ж багато збирав. Тільки чи то не ті. Красний сосновий, мохнатий. Господи, їх тут ці грибов. Випадково ще на один попався. О, є. Мені вже ж два треба. Це тьоточка, тьотушечка, тьотьотьотчечка, тітонька, ти тьотка.
Саме до тої людини. Відбиток реальності, скільки грабів Рус. Де ж ти? Ось то, куча. Красний сосновий, му. А тобі його олені побіг. Я не знаю, тут це ведмеді є чи немає? При загрузці ігри показувало оленів, значить, я думаю, вони... Ой, яких оленів, ведмедів. Я їх ще не бачив, бізона бачив. Опача, вовки. Не ожидав. Ну, вовків. У мене навіть коп'я нема. Я їх повикладав. Штики тих гілок. Є хто вдома? Можна просто взяти, а дрова вкрасти. Прикол. Шкода. А відро дороге. Добрий день, хазяєва. Та-та-та-ра-ра-ра. Убить їх. Ага. Де це завдання? Равновіка дипломатії. Хай буде ось це. Я ж не понял, там було. Говорили за вовків. І знову бігти. Дофіга много. Так, п'ято. Ганяють мене від одного місця до другого. От як так можна? Це тут десь вовки й були. Я їх зараз чіпати не буду, бо потім, можливо, буде якийсь баг з квестом, який, як не знаю, я його просто не зможу пройти. Чому здається, що зі мною хтось біг?
Кому тут забор цей потрібен? Ого ж, який. Без, головне, зонтиком не можна отравитися, а якимось горьким блятовим. Слабо вони годують. Чотко. Могу вам чим-то помочь. Зерно? Нема зерна. Ківша тетка. Зерно найди. Тіть на приколі. Сам то зерна ледве купив. Жмень. Що за туман? Скоро вечір знов буде. Пища, води. І що тобі погано? Ця гра через рік, так тут обновлення часто виходять. Добавлять взагалі, ну просто, в принципі, все, що можливо. Чо-чо-чо-чо-ш. Пошта. То що таке? Як це зрозуміти? Коса? Нічого собі, мішок. Сам мішок і така ціна? Нічого-нічого, ще трошечки скоро я все це зможу сам робити. Це вже, думаю, після зими. Ігра предложить мені завдання. Так, зараз дійду до того дяді. Але все жовтішає і жовтішає. Ні, прикольно. Ігра взагалі не ресурсоємка, займає мало, там до 10 гігабайтів, а в ній навіть є, скажімо так, весна і літо, в принципі, дерева більш-менш одного кольору. Офігеть, це взявся. Налякав, бо я взагалі чуть би не обісрався. Так що я казав, весна і літо. Дерева і все остальне, там листочки, травичка одного кольору, адже осінь жовта, а зимою взагалі все буде в снігу. А одежі то зимньої в мене немає, я не знаю. Буде потрібна одежа інша, чи в цих адідасовських кросовках я переживу все. Так, зохраняємо. Менш курити треба. От гляньте, яке гарне.
вистячкою зібрати не можна. Зато гриби збирати можна. Не треба мені дві риби. Капець, вже темно, у мене ж навіть факела нема. Мочу якесь таке відчуття, як тут ведмеді водяться. Ну, овені я бачу. Лисиця? Нова тварина, стой. Де моя палка? Лиси... Та їх тут багато. Стой. Де вона? Лисиця, стой. Не біжи. Завжди. Там же темно, я ту лисицю не зловлю. Вовки, олені, кабани, кролики, лисиці, буйволи. Це те, що я вже бачив. Так, хтось там мене зверху на поверх викше почав стукати. І тим більше якось тут темно геть. От у деревина. Буду зараз закінчувати третю частину. Така розстановка чуть інша. Петро, де ти? Ти Петро? Скільки брусі? 40. Часом не офігеть багато. Хто там так довбеться? Так, добре. Сохраняємося. І підписуємось на канал, звісно ж. Пишемо коментарі. І завтра, чи навіть сьогодні, чи я не знаю, дуже швидко вийде четверта частина, і взагалі, можливо, буде стрім навіть по цій ігрі. Да, можливо, сьогодні буде стрім, під вечір. Ну, може, не під вечір, не скажу точно. Дякую вам за перегляд. До побачення. Чекайте нових відео.